дуже приємно сьогодні бути на унікальній події, відкритті резиденції Янголів в нас в долині. Величезне спасибі нашим друзям, нашим вже, не знаю, побратимам, рідним людям із Луганщини, з того регіону України, з ким у нас є побратимські відносини, з містом Рубіжним. А засновниця цього музею і натхненниця, і організаторка пані Олена Стеценко з Кремінної, це містечко поблизу Рубіжного. Сьогодні ми відкрили цей музей. Сьогодні, 12.12, у місті Долина відкрилась єдина в Україні резиденція Янголів. Слово «резиденція» означає постійний осідок, місце постійного перебування. Тож Янголи будуть постійно знаходитися в цьому місті. Ідея створення музею на крилах належала 9-річній тоді Поліні Туфікчі. Так мало мирних років в нашій історії. Багато болі, втрат на нашій території. Від війни нас така вже втома. Янголи, повертайтесь додому. Зруйновані міста, Луганщина, немов поникла квитка. Сиві діти, війни недобра мітка. Війна, не кради наше дитинство, пакуй свої валізи. Для янголів з усіх країн відкрились візи. Назва «Музей на крилах» відповідала життю цього музею. І він мандрував по різним містам і областям нашої України. Так трапилось, що остання виставка була у Великій Лаврській дзвониці Національного Києво-Печерського історико-культурного заповіднику. Потім у 2019 році почався коронавірус. Всі музеї були на паузі. Але це була остання виставка до повномасштабного вторгнення. Ми безмежно вдячні за ту підтримку луганчан, рубіжан, які тут проживають. Це було наскільки приємно і чудово, коли ми прийшли в музей Янголів, який створили наші луганчани. Дуже пишаюсь тим, що серед всіх луганчан є наша рубіжанка Юлія Носарєва, яка також в цьому приймала участь. Я дякую Долинській громаді за те, що нам підставляють плече, надійне плече. І коли буде об'єднання громад, а також освітнє об'єднання, культурне, мистецьке, тоді разом ми переможемо ворога. Слава Україні! Я хочу сказати, що резиденція буде для діточок від 2 до 102 рочок. Що це буде не лише презентація Луганщини, що резиденція – це не лише унікальна колекція янголів, які привезені з інших куточків України і з 37 країн світу. Це і роботи професійних художників, роботи лялькарок, це подарунки від військових і волонтерів, це роботи, які виконані в більш ніж 30 техніках. Я хочу додати, що це ще й буде нове коло підтримки для ВПО. Це ще новий клас для Академії щастя, а також штаб для майбутнього фестивалю Янголів. Резиденція стане майданчиком для нових культурно-просвітницьких проєктів, майданчиком для ангелотерапії, які будуть в долині. Я дякую всім, хто долучився, хто прийняв правильні рішення, хто не пожалів свого часу, енергії, зусиль, аби така резиденція була власне в долині. Я переконаний, такий заклад буде місцем не лише для духовного натхнення, спокою, відпочинку, а й місцем, де будуть збиратися люди, обмінюватися своїми думками, спогадами і будувати плани на майбутнє. Це дуже важливо.